Проект «Анімаційна лабораторія» створений для тих, хто хоче навчитись анімації, розповідає автор проекту Вадим Подзігун. Мені дуже хотілося б, щоб в місті розвивався цей напрямок, і потрібно знайти тих людей, які цим горять, які хочуть створювати анімацію. І от для цього цей проект, щоб знайти таланти, знайти людей, які хочуть створювати анімаційні фільми. Учасники протягом 4 місяців створюватимуть пластиліновий мультиплікаційний фільм, каже Вадим. Тему автор проекту поки не розголошує. Це буде стоп-моушен пластиліновий, це будуть пластилінові фігурки, ляльки, ось які ми будемо знімати, ось тут. Будемо пояснювати спочатку учасникам принципи анімації, а потім давати їм конкретні завдання для фільму. Проект може зацікавити молодь. Участь у ньому можуть взяти команда з 4 осіб, каже Вадим. Вікових якихось обмежень конкретних в нас немає. Тобто нам потрібно, щоб в людини було якийсь певний бекграунд в художній сфері. Тобто людина повинна мати якісь навики в малюванні, в ліпленні, ось, можливо, в монтажу відео, в створенні фото, відео, ось в таких напрямках. Студія, де створюватимуть фільми, оснащена предметами, необхідними для анімації, підсумовує Вадим Подзігун. В нас є окремо знімальний майданчик, є місце, де створюються декорації, є місце для монтажу, і учасники зможуть побачити кожен цей процес, тобто зсередини зрозуміти, не просто робити якісь навчальні сцени по анімації, а подивитися весь процес створення фільму. По завершенню проекту виготовлений фільм планують представити на декількох фестивалях. Анастасія Олексюк, Олександр Горішевський. Новини Поділля. Центр.